Починаємо з кадрових рішень. У Радбезі новий перший заступник. На місце звільненого через корупційний скандал в оборонці Олега Гладковського президент призначив Сергія Кривоноса. А раніше Кривонос був першим заступником командувача сил спецоперацій в українській армії. Нині ж на посаді першого заступника секретаря також очолюватиме спецкомісію, яка відповідає за переозброєння армії та співпрацю з НАТО. Дуже важлива ваша характеристика – це є абсолютно нетерпімість до корупції. І це є моє президентське доручення – нульова толерантність до корупції. І щоб ми рішучими діями робили все можливе для того, щоб захистити армію, захистити оборонний комплекс від будь-яких проявів нападів або недовіри. Що стосується роботи по реформуванню оборонної промисловості, я приложу максимум зусиль, щоб унеможливити прояви корупції, мародерства в армії і ті підліщури, які намагаються або намагались розкрасти армію, розкрасти нашу державу, я впевнений, вони будуть покарані. Сергій Кривонос очолював групу спецпризначенців, був командиром 8-го Хмельницького полку спецпризначення, брав участь у багатьох міжнародних навчаннях і командував обороною Краматорського аеродрому в 2014 році. Після обіймав керівні посади в Генштабі ЗСУ. Кривонос також висувався кандидатом у президенти, але знявся на користь чинного голови держави.